О, дякую, Володимире, за таке побажання. Будемо здорові, тим паче, що у нас друга серія подорожі до Америки. День другий у Лос-Анджелесі розпочався зі стандартного американського сніданку, солодкого бейглу та кави. До повного комплекту не вистачало лише кленового сиропу, поряд з яким цукор здасться вам кам'яною сіллю. Весь цей здоровий сніданок ми додали до крилицю гостро-медовому соусі, що з'їли напередодні ввечері в одній з найбільш популярних в Америці мережі спортбарів «Хутерс», головною особливістю яких є, хоча ні, ця особливість не для телевізійного ефіру. Так ось, ми з чоловіком в компанії солодющих бейглів та гострих крилиць відправилися на пошуки знаменитостей та здорового харчування. Щодо здорового харчування, то тут не буду тягнути, як кіноакадемія з Оскаром для Ді Капріо, корисні страви ми знайшли лише на мотивуючих плакатах соціальної реклами в автобусі. А ось одну із знаменитостей ми зустріли одразу, як купили за $50 екскурсію у Беверлі-Гіллз. Прогулюючись алею слави, ми, як вічливі, виховані туристи, взяли у якоїсь дівчини якусь рекламну брошурку. І ось ми вже сидимо в офісі і проходимо тести на IQ. А далі як у кіно. Пройшло 5 років. Насправді 2 години, але тривали вони вічність. За тестом IQ був ще один тест, потім ще якісь питання. Нарешті нам винесли 2 залізних циліндра, і мовчазний чоловік у темному костюмі, мабуть, агент Сміт з «Матриці», очима показав, що ці циліндри треба взяти у руки. Через 2 хвилини він з докірливим поглядом, мовчки, забрав циліндри і пішов. Ось тут ми з чоловіком і зрозуміли – місія не виконана. І надаремно ми це подумали, адже організація, якій ми щедро подарували 3 години свого відпочинку у місті Янголів, до якого летіли всього-то 15 годин. Так ось, це був офіс саєнтології, яку так заповзято пропагує в Голлівуді Том Круз. Посвята в саєнтологію, на щастя, вийшла динамічна. Нам активно пропонували купити книжок на $100, в свою чергу ми сказали, що в нас, у туристів, з собою грошей немає. Зруйнувавши фразою «туристи без грошей» усю логіку саєнтологів, ми поспішили на автоекскурсію «Будинки знаменитостей». Недаремно я все ж таки порівняла свого чоловіка з мужнім термінатором, адже наш гід говорив на такому діалекті, що окрім деяких прізвищ акторів і пісні «Take me to church», що грала в машині, я не розуміла нічого. Згідно цього дорожнього знаку, ми розпочали нашу екскурсію з Малхолланд Драйв. Тут ми побачили будинок Уолта Діснея, власне, я уявляла його таким. А зрозуміли ми, що це дім легендарного мультиплікатора по синій великій літері «Д», що хитро визирала з-за кущів. Сусідом володаря 26 статуеток «Оскар» є людина, про заповітну статуетку для якої мріяв колись увесь світ. Просто увесь світ не бачив будинка Леонардо Ді Капріо. Це дійсно мрія. Широка під'їзна алея, будинок під червоною черепицею, басейн з прозорою водою та мальовнича зелена територія. Маючи такий будинок, мабуть, можна взагалі на роботу не ходити, що, власне, і зробив актор. Зйомки кінострічки «Великий Гетсбі», де Ді Капріо зіграв головну роль, проходили саме тут. А потім ми поїхали до Беверлі-Гіллз. Зізнаюся, що на кожному кроці шукала найвідоміший в Україні ще з 90-х років поштовий індекс 90210, але так і не знайшла. Запитати у гіда не наважилася, адже з англійських слів на згадку прийшли лише Бренда і Брендон. І це та-та-та-там. Тому я відповідально розглядала чорні ворота з малюсеньким віконечком посередині. За словами нашого гіда, саме за цим віконечком і ховається безстрашно іронічний міцний горішок. Брюс Уілліс до нас так і не вийшов. Мабуть, терористи знову захопили будівлю і у Джона Маклейна нове завдання. Далі події розвивалися швидше, адже я не розуміла ані слова та не чула жодних знайомих прізвищ. Просто роздивлялися красиві види Беверлі-Гіллз. Аж ось побачила неймовірне. Будинок зовсім без паркану. Зовсім, Карл. А чого боятися власнику садиби? Адже усіх злочинців він знає в обличчя і весь час ходить за ними слідом, намагаючись вивести на чисту воду. Будинок належить актору Пітеру Фалько, який неперевершено зіграв дивакуватого, але дуже симпатичного детектива Коломбо. Поки ми фотографувалися, я сподівалася, що зараз відкриються двері і на ганок вийде та сама місіс Коломбо, яку за весь серіал ми так і не побачили. За цією високою кам'яною стіною сховався будинок короля поп-музики Майкла Джексона. Саме від цих воріт і до цього балкону 25 червня 2009 року розтягнулася величезна черга фанатів, що прийшли попрощатися зі своїм кумиром.
А зараз лайфхак для туристів. Не розумієш гіда, вчи англійську. Не вчиш – розвивай фантазію. Жовте каміння, темно-зелені агави та будинок у мавританському стилі. Чомусь здалося, що власник має відношення до світу моди. І ми не помилилися. Дім належить до Донателі Версачі, сестрі легендарного дизайнера Джані Версачі, яка після його смерті очолила модний дім Версачі. Бути у Беверлі-Гіллз і не відвідати Родео Драйв – все одно, що, наприклад, бути Джулію Робертс і не зустріти Річарда Гіра. Наша екскурсія продовжилася по місцях зйомок фільму «Красуня». Ось реальний готель Беверлі-Вілшор, де й жив багатій Едвард Льюіс. А тут і досі знаходиться крамниця жіночого одягу, з якої так яскраво вигнали Вівіен. Натурні зйомки прогулянки Джулії Робертс по крамницях реально проходили на одній з найдорожчих вулиць Лос-Анджелесу. Родео Драйв – клондайк бутіків відомих модних брендів. Крамниці тут розраховані лише на заможних клієнтів. Зайти в будь-який з бутіків нереально, вас просто не пустять. Не дуже й хотілося. Тим паче, що можна просто почекати на Річарда Гіра. Колись-то він проїде тут. Джулія Робертс дочекалася же. Достатньо підняти голову, і ти вже бачиш будинок Тоні Старка з фільму «Залізна людина». А повернеш наліво і потрапиш в тенета кошмару на вулиці В'язів. Ось він, будинок Ненсі Томпсон, єдиної з героїв, хто вижив у першій частині фільму. До речі, ці будинки не декорації, там дійсно живуть люди. Після знайомства з такими метрами Голлівуду, для нас він тепер на відстані витягнутої руки. Це виглядає приблизно так. Ну чи так, ну ви зрозуміли. Головне не відстань, головне – добрий зір та знання англійської. По скриптум. А ввечері ми завітали в гості до пані Марії Цюссо. Мій чоловік, наприклад, абсолютно не соромлячись, в мене на очах цілувався з Анджеліною Джолі. Помста не змусила довго чекати. Поки мій чоловік давав кілька майстер-класів Джекі Чану, я все ж таки змогла наблизитися до Леонардо Ді Капріо. Хоча він і був з воску. А що на це скаже Том Хенкс? Том Хенкс хотів, мабуть, сказати, що життя – це коробка цукерок, і ти ніколи не знаєш, яку витягнеш наступного разу. Але змовчав. Тому за передбаченнями ми звернулися до перевіреного кінематографом джерела, до автомата-провісника Золтера. Я взагалі поки не розумію, що тут слово, але... Щось про мою фортуну. Щасливі мої номера видалися. В общем... Все необходимое мне даже за доллар выдалось 2 билетика. То есть предсказание на выбор, какое я хочу. То есть, в принципе, за доллар ты обрел счастье во всем. Чудове місце Голлівуд. Тут за 15 доларів можна одразу стати зіркою. Чи стати на місце зірки? Ох, цей мовний бар'єр. Друзі, розпочали ми ефір з прогулянки, продовжили подорожами, і зараз не будемо зупинятися, адже вже готова свіженька афіша Одеси. Театр опери та балету чекає вас у 20-х, а точніше на вечірці у Великого Гетсбі. Балет-сенсація, який підкорив світ, The Great Gatsby Ballet, повертається в Україну після успішного європейського турне. Над проєктом працював міжнародний зоряний склад, один з найбільш затребуваних хореографів в сучасності за версією The New York Times – Дуайт Роден, зоряний музичний продюсер Костянтин Меладзе і видатний сучасний композитор Юрій Шепета створили музику для балету. Незмінним солістом і художнім керівником постановки є Денис Матвієнко – найтитулованіший український танцівник, єдиний в світі володар 4 гран-прі міжнародних конкурсів, до речі. Його називають Баришниковим, Нуреєвим і Годуновим в одній особі. Продовжують, отже, завітайте, не забудьте. Продовжують тему кохання без слів українська музично-драматичний театр імені Василька. Вистава про кохання без слів. Танцювальний майданчик у міському парку, свідок безлічі подій. Ось, вибачте, безлічі подій, що відбувалися у 20-х і 80-х роках 20-го століття. У виставі ви побачите історії про кохання з життя звичайних людей, які проходили на цьому танцювальному майданчику. А через них історія великої країни. Головне тут атмосфера часу. У музичному оформленні постановки використані популярні пісні і мелодії
минулих десятиліть. Отже, якщо хочете поринути в минуле, завітайте до Українського театру. Побувати навесні в осені вам запропонують у театрі на Чайній. Жанр моновистава тривалістю 45 хвилин. Композиція вистави складена з двох віршів і фрагментів прозових творів Тадеуша Ружевича. Вибачте, обличчя смерті у старих декораціях, ця стара холера і нова філософська школа. Вистава виконується українською та польською мовами. Вікове обмеження не молодше 15 років. Театр російської драми обіцяє, що все буде по-чесному. В одноіменній гастрольній виставі все по-чесному. Здавалося б, життя Бориса розплановане на багато років вперед. Постійний бізнес, зустрічі, контракти століття, турбота про свою компанію. І в цьому жорсткому графіку зовсім не знайшлося місця для сімейного щастя. Але що трапиться, якщо для порятунку фірми за два дні треба буде знайти дружину та ще й 10-річного сина? І цілий тиждень розігрувати виставу про свою щасливу родину для рідної тітки. Смішна і зворушлива історія про любов і зраду, про чесність і боягузтво, про втрату і свободи. Казка, де раптово дорослі перетворюються на дітей. Все це прекрасний рецепт для сімейного вечора в театрі, а також можливість заново переосмислити цінність своєї другої половинки. Або необхідні швидше її знайти, друзі. Ексклюзивне інтерв'ю дивіться у Анастасії Робилець. У четвер вона завітає сьогодні на виставу, поспілкується з акторами. А наразі давайте послухаємо музику. Час розсипається в пісок, хвилини, роки, все минає, життя дає нам свій урок, єднає долі й розбиває. Не розтрачу наші дні, такі веселі і сумні. Просто знай, ти моє море і вітер, і за тебе віддам я все на світі. Просто знай, ти моє. Час біди, з тобою буду, точно знаю, в моєму серці тільки ти, і всесвіт сила ця тримає, і чого голос не кажи, мою любов ти збережи, просто знай, ти моє. Друзі,
друзі, і в кліпі було море, і в Одесі є море, але тим не менш в Одеській області проблеми з водою трапляються регулярно. Днями місцеві жителі скаржилися на її іржаво-коричневий колір, а півроку тому в Арцизі з-під крана потекла брудна рідина з хробаками. Жах. Однак за мікробіологічними показниками жорсткості вмісту металів і нитратів одеська водопровідна вода виявилася кращою за столичну, яку досліджували раніше, в науково-дослідному інституті медицини транспорту запевнили, одеська вода відповідає нормам госепідемстанції, її можна пити. Звісно, я б, мабуть, не порадила. Далі, друзі, Одеська міська рада повністю перейде на українську мову, отже засідання будуть відбуватися українською. У чинному регламенті сказано, що мовою роботи ради, діловодство і документація державна українська і регіональна мова російська. Отже, будемо чекати від наших депутатів солов'їної мови. Далі, Одеська міська рада має намір передати 4 скульптурних композиції «Якір серце». Відповідний проєкт рішення депутати розглянули на сесії 25 квітня. Композицію передадуть Стамбулу, Туреччина, Марселю, Франція, Пірею, Греція та Регенсбургу, Німеччина. Відповідальним за передачу скульптур призначили керівника міського департаменту економічного розвитку Сергія Тетюхіна. Відзначимо, що на їх виготовлення з бюджету витратили 968 тисяч 400 гривень. У 2008 році міська влада провела конкурс на створення туристичного слогану та символу Одеси. Журі визнала кращим універсальну туристичну емблему – логотип міста, яку ми можемо бачити біля, ну, трошки нижче оперного театру. Вона розроблена київським дизайнером Денисом Богушем, що представляє собою власний якір і слоган «Море вражень» у вигляді хвилі стилізованого усміхненого сонця. Однак результати конкурсу офіційно не були затверджені, але потім все нарешті вийшло на краще. Друзі, ось такий фірмовий стиль Одеси ви можете бачити зараз. Можете сьогодні сфотографуватися, порогулятися, погода буде добра, адже синоптики обіцяють плюсову температуру, плюс 18. Отже, гуляйте, фотографуйте. Наразі ми з Почекуном чекаємо кастинг об'явлений на ведучого, чекаємо, пишіть на Фейсбуці, чекаємо ваших телефонних дзвінків, у нас залишилося ще трошки часу, і я обіцяла вам прогулянку. Будь ласка, прогулянка, архітектурна прогулянка Одеси. Привіт! Сумуєш? Нічим себе зайняти? Пропоную сходити на архітектурну прогулянку. Запросимо наших глядачів, адже ця екскурсія для всіх, хто дуже любить наше рідне місто. А особливо для комунальників, які нещодавно відбивали унікальну ліпнину від будинку Лібмана. Ну, можливо, вони просто не знали, яку історичну цінність представляють архітектурні пам'ятки Одеси. Ми зараз виправимо цю ситуацію і пробудемо самосвідомість, а можливо і сумління. Ходімо з нами. Друзі, ми знаходимося зараз на вулиці Морозліївської. Ми розпочинаємо нашу архітектурну прогулянку разом з нашим гідом Дмитром Шаматаже. Доброго. Здравствуйте. Добрий день. Сьогодні ось ми починаємо з особняка Менделевича. Оскільки я лише знаю те, що я прочитала тут на табличці, все інше нам розкаже наш гід. Отже, будь ласка, про особняк Менделевича. Хто це був і чи це пов'язано з нашим пасажем? Можливо, він був замовником чи хтось його родич? І так, і ні. Якщо по существу, собственно, в кінці 19 віку в Одесі були хорошо відомі, скажімо, в купеческій среді браття Менделевичі, тобто Ефім Яковлевич і Моїсей Яковлевич, відповідно. Так вот, Ефим Яковлевич Менделевич был одним из самых успешных зернотрейдеров своего времени. Вот, и, собственно, его брат Моисей Яковлевич, он впоследствии был известен как заказчик здания пассажа на углу Дерибасовской и Преображенской. Хотя формально пассаж и являлся собственностью обоих братьев Менделевичей, но именно с Моисеем Яковлевичем пассаж, собственно, и увязывался, вот именно с его именем.
А учитывая то, что в Одессе было несколько пассажей, не он один, его называли в народе, чтобы отличать, именно пассаж Менделеевича, а не просто пассаж. Что касается вот этого особняка, собственно, Ефим Яковлевич очень основательно разбогател к концу 900-х годов. И в 1909 году он решил построить новый для себя дом. Уже у него существовал здесь особняк на Морозлиевской, 18, рядом практически с особняком Панкеева. Это тот самый особняк, который сейчас заброшен, где когда-то был детский садик ЧМП. Так вот, к тому времени его, видимо, перестал устраивать его старый дом, и он решил себе выстроить новый, более роскошный, более импозантный, в таком более актуальном для своей эпохи стиле, модернизированной эклектики. Вот, и строил его никто иной, как именно архитектор Прохаска, Викентий Прохаска, который, по сути говоря, прославился в Одессе сначала как автор выигравшего в конкурсе проекта «Новой биржи», потом как, собственно, строитель и архитектор полутора десятков изысканных зданий по всему городу. Именно вот богатейшие люди, самые вот такие вот солидные купцы, домовладельцы и так далее, зачастую обращались к Прохаске, если хотели выстроить что-то действительно в австрийском духе, со вкусом, и что-то очень такое, как бы, ну, яркое. И... Тут є певна якась тематика була замовлена, чи це фантазії архітектора? Ну, тематика здесь во многом как бы основывается на, так сказать, либо на каких-то меценатских деятельностях Ефима Яковлевича Менделеевича, потому что, например, представителям еврейской общины вообще очень среди них приветствовалось, скажем, жертвования на различные мастеровые школы, на детские приюты и так далее. У них это было как бы богоугодным, религиозным, ну, религиозно правильным делом. Mm-hmm. Вот. Здесь же, в принципе, весь фасад практически оформлен именно на тему воспитания, на тему, скажем так сказать, взаимодействия взрослого мира и детства и так далее. То есть все вот эти скульптуры, в отличие от многих других скульптур на фасадах Одессы, они здесь не просто символичны, они еще и повествовательны в какой-то степени. С этой стороны мы видим приобщение, например, детей к труду. То есть мальчик со шваброй, либо мальчик, выращивающий цветы. То есть здесь достаточно тяжело сразу понять, вот когда видишь вот с земли вот это. Значит, видно. Но деревья, вот эти вот деревья, как бы деревья жизни еще не назывались, вот эти вот деревья, они встречаются и у Прохаски, правда, в одном единственном вот в этом вот здании. Они встречались у Линецкого, у архитектора Рейнгерца в период раннего модерна. Вот это вот чисто вот именно в стилистике модерна выполненные, так сказать, элементы. Mm-hmm. Хотя здание, на первый взгляд, несет в себе итальянский ренессансный характер, но модерна здесь много. Вот. И здесь же изучение точных наук, в частности, вот географии, вот мальчик с глобусом. С другой стороны, обучение искусством. То есть в основном здесь барельефы на тему музыки видны. Ну вот, собственно, мальчик с трубой, мальчик с цимбалами. Вот. И, собственно, две взрослые фигуры, опять же, обучают ребенка игре на музыкальном инструменте. Но, собственно, здесь очень развита именно тематическая составляющая самих барельефов. Они, несомненно, уникальны. И это одна из самых, как бы, ценных частей самого дома. Один из самых ценных элементов – это именно его фасадного убранства. Ну и, конечно, очень логично, что все эти скульптурные группы, они как бы сходятся к визуальному центру в виде вот Афины, которая не только держала щит, на котором когда-то располагались инициалы самого Менделеевича, но и, по сути говоря, опять же, символизировала и мудрость самого владельца, и, скажем, то, что она благоволила, в принципе, образованию, искусством и многим другим, так сказать, моментам. А зараз немає ініціалів Менделеевича, так не буде? Ну, на многих домах сейчас утрачены инициалы их исторических владельцев, к сожалению. Дом Менделеевича не оказался, так сказать, исключением после революции. Инициалы часто сбивались, либо, если они были изготовлены в виде вязи из металла, они просто убирались. Единственное, что вот сегодня, как бы, вот кое-где можно встретить владельческие таблички, вот чаще всего, вот именно на фасадах. Вот они периодически, так сказать, сохраняются. Хотя не исключено, что вот если простучать фасад любого дома, вот где такой таблички нет, она, возможно, будет найдена, потому что их в советское время часто заштукатуривали. Тут стукали, тут нема таблички. Нет, мы этим не занимались еще вот как-то вот всерьез.
Единственная табличка, которую вот именно мы нашли, это была табличка на Богдана Хмельницкого. Вот. Вона була якось заштукатурена там десь в мурах. Ну да, так получилось по случайности, что я нечаянно на вандалів отбил кусок стены, а под ним это вот, ну, штативом зацепил. Ты решила проводить архитектурные прогулянки, чтобы... Не, ну это не взаимосвязано никак, но я снимаю этот дом, нечаянно, так сказать, отбил кусок стены и обнаружил, что там какой-то мрамор. Вот. Расколупал, смотрю, а там табличка. Ну, собственно, таким образом. Скажите, будь ласка, дуже часто архітекторам, скульпторам замовляли, щоб якісь обличчя членів родини були на барельєфах, ось прикрашали будинок. Ну, не обязательно. Это вообще, на самом деле, очень редкое явление. Если говорить, например, вот здесь вот в арке, мы видим вот такие вот маскароны, крылатые, вот с такими вот типичными для древнеегипетских амулетов крыльями. Так вот, собственно, вот эти вот маскароны, они полностью скопированы с фасада особняка Гавсевича на Ланжероновской площади, где роддом номер 3 был. И совершенно не исключено, что вот эти элементы, например, очень нравились самому Менделеевичу, который, вероятно, бывал в особняке Гавсевича. Они-то ведь дружили, по сути говоря, между собой, и окрестные домовладельцы, и, опять же, представители еврейской общины. Они как бы были очень дружны, естественно, часто друг к другу в гости ходили. Вот, и прохаски он попросту заказал, так сказать, вот точно такие же элементы. Сподобалось. Ну да, но они один в один полностью скопированы с фасада того особняка. В остальном, как бы, опять же, символизм. Здесь нету какого-то сходства именно с членами семьи самого Менделеевича. То есть в данном случае, как бы, мы не наблюдаем этого. А скажите, яка доля була будинка після революції, що тут щось розміщувалося? Чи він житловий був, чи якась школа? Ну, його превратили, як багато особняків на Морозлівській, розбили на комуналки в звичайний жилий дім. Вот, по сути говоря, изначально ведь весь второй этаж представлял собой хозяйскую квартиру. Ну и на первом этаже находились, возможно, помещения под какие-то конторы, под сдачу, вот, допустим, каким-то конторам или фирмам. Возможно, здесь же находилась и фирма самого Менделеевича, зернотрейдерская. И здесь же на первом этаже находились квартиры распорядителя, дворника, то есть, скажем, руководство обслуживающим персоналом самого дома. Дивіться, люди добрі, бачите, будинок руйнується. Це з часом чи з погодою, з чим пов'язано? Ну, в першу чергу, це зв'язано з абсолютним бездействием, так сказати, тих, хто як би должен діяти в даному випадку. Это один из самых уникальных домов Одессы. Было бы крайне прискорбно, если бы наш город его потерял. Вот просто потому, что дом, вот, скажем, как здание Русского императорского технического общества или там другие вот подобные дома, просто возьмет и рухнет внезапно. Правда, в отличие от Русского технического общества, дом обитаемый. Если он рухнет, будут еще и жертвы в придачу. То есть это будет как бы, ну, совсем обидно. Ведь этот дом, по сути говоря, он не только уникален по фасаду. Внутри сохранился великолепный вестибюль с кариатидами, с лепниной, очень элегантный, очень красиво выполненный, причем прекрасно сохранился. Там не нужно много, так сказать, архивных изысканий, чтобы вернуть ему его былую красоту, его былой облик. Вот. Но этот дом разрушается уже годами, крыша протекает, падают целые куски потолков, и жильцы естественным образом... Ну, просто в отчаянии, они не знают, что вообще с этим домом делать. Этот дом очень часто подвергался вандализму, к счастью, его сейчас как бы закрыли, причем закрыли и ворота, и сам вот этот подъезд, вот. Но до этого и перила в вот самом подъезде, и кариатиды, и многие другие уникальные элементы, они постоянно обрисовывались, описывались, завандаливались, вот, потому что как бы... Далеко не все одесситы и одессители вообще понимают, что такую красоту, в принципе, стоит сохранять. Даже не в принципе стоит, а обязательно стоит. Друзі, обов'язково треба зберегти. Давайте усі разом якось будемо цьому сприяти. Ми зараз будемо продовжувати нашу прогулянку, ще покажемо вам декілька будинків дуже високої архітектурної цінності. Очень високої, звісно. Архітектурної цінності, які треба зберегти. Чиновники нас дивляться, які відповідають, власне, можливо, захочуть якось допомогти. Ми будемо продовжувати прогулянку. Алло? Друзі, другу частину нашої прогулянки дивіться у наступних програмах, а ми з Почекуном наразі прощаємося. З вами чекаємо наступних ефірів і зустрічі. На все добре, хай вам щастить!